150-200 тонн шишок заготовляють у Житомирському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Однак цього року аномально тепла зима, тож збір шишок лісівники почали ще в грудні. Хоча зазвичай це роблять у лютому-березні. Через тепло велика кількість шишок вже розкрилася. Лісокультурниці збирають шишки, аби заготовляти на насіння. Що дозволяє, наче спригнули. І ось шишечки зібрали. Як ви визначаєте їхню там придатність, скажімо, чи просто вони молоді? Бачите, ось. Ну, є теж вредителі, що є, це є точать. Але ось як вона ціла, бачите, з усіх сторін, значить це хороше. Ну, за день десь 20 кілограмів збираємо, наша норма. Да. Ну, підходимо до дерева, дивимося, щоб краща була шишка. Як краща шишка, значить більше насіни, найбільше насіння в цій шишці буде. Ну, скільки ви цим вже займаєтесь? Років, можливо? Ну, я вже працюю тут 17 років повних, 18 рік. Лісівники показують лісонасінневу плантацію сосни звичайної у Коростишівському лісгоспі. Закладено її було ще у 1976 році. Насіння відбирається не де попало, а так зване, опять же, плюсове, еліта, регіональне, яке відповідає нашому типу лісорослинних умов. І, відповідно, закладуємо майбутні продуктивні ліса. Рядом ми бачимо дерево і бачимо рядом, яке виросло молоденьке дерево. Це прищеплюється, тому що самі дерева, вони невисокого росту. Це для зручності збору урожаю. Сама шишка, вона відкривається, це кінець лютого, початок березня. Це так природою закладено. Ну, бачите, кліматичні зміни сприяють цьому, тому щоб не втрачати свої ресурси, працюємо раніше. От така шишка, яка є сьогодні більш елітна, красива, щільна, ми можемо зібрати 12-15 нормальних насінин. Потрібно провести технологічні процеси нагрівання цієї шишки до певної температури, при якій вона відкривається, і потім це насіння висипається, переробляється. Така побудована піч із системою зігрівання, там всередині труби муровані, і вона дає температуру для того, щоб шишка відкрилася. Ми формуємо у партії і зберігаємо у спеціальних бутлях. Кожен бутель у нас зважена партія, підписана, і вже ми відправляємо його на Вінницю, на лісонасіннєву лабораторію. Звідти нам приходить повний аналіз. А це вже чисте, очищене повністю. Бачите, нема ні хвої, ні крилаток, нічого. Заготовляють шишки не лише з дерев на плантаціях, а й у місцях, де йде зимова заготівля лісу. В даний час ми знаходимося, вірніше, підходимо до лісосіків головного користування, квартал 14 Коростишівського лісничества. Як бачите, верхівкові частини, от беру отак, бачите, дивіться, яка густота, покрита шишкою. Зараз вона смоляниста. Ми не просто підбираємо участки де-небудь. Якщо ми навіть дивимося на стіну лісу, ви бачите, які тут високобонітетні дерева. Коли наступають позитивні умови, хороші кліматичні, теплі умови, то шишка має розкриватися. І ось в даному випадку ми бачимо шишечка, яка дорічна, вона привідкрилася і звідси вже висипалась насінинка. Тобто вона вже для збору не підходить. Нам треба тільки брати отаку шишку, яка ще не відкрилася. Ліс починається безпосередньо з насіння. І якщо не буде насінини, не буде тоді лісу. Ніна Томчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.